відкритий діалог. Всеукраїнський громадський форум за участі президента України Петра Порошенка пройшов цими вихідними у Києві. Аби обговорити здобутки українського президента, у столичному палаці спорту зібрались понад 10 тисяч людей. Президент особисто прозвітував перед громадськістю про результати своєї роботи та окреслив головні завдання на майбутні 5 років, якщо українці знову довірять йому право вести країну вперед. Далі наша Реана Алієва докладніше. Десятитисячна зала ледь вміщує всіх охочих потрапити на форум. Захід відкриває група ЦІК. Офіційну частину розпочинають соратники президента. Артур Герасимов, голова фракції БПП у Верховній Раді, наголошує на здобутках країни за 5 років. І підкреслює вирішальну роль кожного, хто зібрався у залі для майбутніх перемог. Саме ви є справжній бойовий загін, який йде до нашої майбутньої перемоги. Саме ви є справжня команда, яка дала опір зневіри, депресії, ниття, приносячи надію і віру у завтрашній день. На підтримку президента Петра Порошенка виступають військові та волонтери. Для них питання, кого вони хочуть бачити своїм президентом, вирішене. Для мене, як учасника бойових дій, особливо ж важливо, хто завтра буде нашим головнокомандуючим. Тому що я бачив нашу армію 2014 року, як вона розвивалася. Я знаю, яка вона сьогодні. Один за одним на сцену виходять митці: Дмитро Павличко, Ірма Вітовська, Ахтем Сейтаблаєв, Ада Роговцева. Серед здобутків за 5 років вони виділяють просування української мови, державну підтримку мистецтва, спрямованість до Європи. Мені не байдуже, в якої країні будуть жити мої батьки. Що з ними станеться? Мені не байдуже, в якої країні будуть жити мої діти. Тому в мене є відчуття, що я не один, що я є часткою цілого, яка зветься моєю батьківщиною, моєю Україною, моїм Кримом, моїм Донбасом. Всі командири батальйонів, всі солдати, всі хлопчики, які знають, що таке смерть в цей мирний сьогоднішній день. І якщо вони обирають президента, то я з ними. Слава Україні! Словам народної артистки аплодують стоячи. Більше уваги зриває хіба що президент під час появи у залі. Президент починає з важливості орієнтирів на ЄС та НАТО. Для України це не лише безпека України, а й майбутнє економічне зростання. Бо саме дотримання високих стандартів забезпечить інвестиції, ріст економіки, кількості робочих місць та благополуччя українців. Щоб досягти високих економічних результатів, Петро Порошенко окреслив собі 5 напрямків. Мої стратегічні цілі на другу каденцію можна звести до кількох пунктів. Боротьба з бідністю. Підготовка країни до вступу до Євросоюзу та НАТО, забезпечення миру на вигідних для України умовах і відновлення територіальної цілісності країни. Президент певен, на цих виборах України доведеться поборотись із потужним опором Москви. Українцям не потрібен президент і верховний головнокомандувач, який стане перед Кремлем на коліна. Українцям не потрібен президент і верховний головнокомандувач, першим підписаним документом якого буде акт про капітуляцію перед Москвою. Ми цього не дозволимо. Саме аби не допустити реваншу та завершити побудову сильної, успішної країни, Петро Порошенко і йде на вибори. Друзі, я пишаюся вам. Я хотів би потиснути руку кожному з вас і сказати разом ми... Переможемо, переможе і Україна. Слава Україні! Ріана Алієва, Максим Кондратенко, Заман, АТР.